Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! На зв'язку з нами зараз Валентин Бадрак, військовий експерт, письменник. Пане Валентине, вітаю вас. Вітаю вас. Дякую за запрошення. Дякую навзаєм, що відгукнулися. Я відштовхнувся від статті Олексія Данілова, яку секретар Ради національної безпеки і оборони опублікував в «Українській правді», говорячи про якби стратегії путінської Росії. Олексій Данілов сказав, що в системі координат Путіна потрібен такий собі український Сталінград. В крайньому разі він, тобто Путін, ну а ми розуміємо, вся Російська Федерація, бажають повторення в максимально масштабованому вигляді варіанту Дебальцева-2. Пане Валентине, на вашу думку, напрямок Соледар і Бахмут на сьогодні є для Путіна і для Росії таким собі українським, хотів сказати, Соледаром, Сталінградом, як ви вважаєте? Те, що я думаю про Соледар і Бахмут, це намагання виснажити українські сили оборони за рахунок утилізації своїх ув'язнених. Тобто вони намагаються якомога більше там, щоб загинуло їх злочинців, а за цей період вони вже розпочали десь з жовтня активну підготовку мобілізаційного контингенту. І намір максимально цей моб-контингент підготувати. Ми бачимо зараз, що вони розгорнули центри підготовки в сусідній Білорусі. Вони розгорнули центри підготовки на базі 16, якщо я не помиляюсь, університетів. І намагаються поспішати, щоб бути першими, ніж буде переозброєння, ніж Україна буде готова до такого масованого наступу. Ну, зараз ситуація, можна оцінити її як невирішену, да, в цілому з цим змаганням. Відбувається, що фактично січень став таким свідченням того, що є новий виток гонки озброєнь глобальної. Росія намагається усі свої резерви мобілізувати, і я маю на увазі, звісно, не тільки людські, а резерви своїх підприємств, своїх, будемо казати так, в тому числі і фінансові якісь можливості зробити для того, щоб посилити свій оборонний потенціал. Ну, а Україна, звісно, розраховує на своїх партнерів, але ми бачимо, що і в Росії є величезні проблеми з цією підготовкою, і ми поки що стикаємося з певними проблемами. Зокрема, ми бачимо навіть з цих великих пакетів допомоги, які вже оголошені, що в принципі забезпечення відбувається, забезпечення нашого успішного результативного протистояння, тобто фактично стримування ворога. От про забезпечення наступу поки що не йдеться, хоча є такі певні вже означки, такі невеликі ознаки, але вони вже починають бути, що ситуація може змінитися. Єдине, що питання буде часто, тому що якщо брати легку бронетехніку, оці велика кількість бойових машин піхоти з різних країн, то ми їх отримаємо через 2 місяці. А якщо, умовно кажучи, на рівні лютого буде прийнято рішення щодо танків, то такі танки ми змогли б, або наприклад, ракет, то ми зможемо знову-таки десь приблизно через 2 місяці їх отримати. Хоча я дуже радий тому, що, по-перше, Великобританія почала розблоковувати цю опцію, і 14 челенджерів – це, звісно, символічний подарунок, який має заохотити інших партнерів, зокрема в Європі. Ну і ми розуміємо, що в минулий четвер був такий провал собі в Бундестагі, да, тому що парламент німецький не зміг
вирішити питання з леопардами і віддав на допрацювання цей пакет, ну, цю, так би мовити, всю цю ситуацію, да, з підготовкою. Але сьогодні генерал Наєв, командувач ООС, повідомив, що в Україні вже створюється відповідний новий підрозділ, власне, для того, щоб опановувати танки, і це буде танковий підрозділ. То я думаю, що перші кроки зроблять Великобританія і Польща. Польща заявила, пам'ятаємо, що вона не чекатиме, тобто вона практично з ультиматумом виступила в Європі, і не чекатиме схвалення Берліном своєї передачі 14 танків «Леопард». І, можливо, з цього, ну, так би мовити, піде справа. Ну, є ще 120 танків Т-72. Це так само дуже непогана зброя, яку за гроші Сполучених Штатів і Нідерландів Чехія модернізує і має нам передати. Можливо, ми можемо отримати, по-перше, є близько 200 танків «Леопард» старих, «Леопард-1» в Німеччині, є близько 240 танків «Леопард» в Польщі. Ну, а так само Фінляндія готова була передавати, Австрія поки що не скажу точно, чи вони погодяться, але зрештою, напевно, вони будуть готові так само дати танки. Але не тільки ж в танках ще справа. Справа головна в тому, щоб західні усі лідери фактично мали на меті знищення путінського злочинного режиму. Тому що поки що про це відверто заявив лише Патрік Сандерс, це командувач військами Великобританії, генерал, який минулого тижня сказав перед Рамштайном, що поразка Росії зробить нас усіх безпечнішими. І це дуже, звісно, важлива річ, тому що коли західні столиці візьмуть курс на знищення режиму Путіна, то це означатиме безумовна підтримка потужною зброєю. А ми знаємо, що навіть ударні дрони Grey Eagle, які пообіцяли фактично після саміту НАТО в Мадриді ще наприкінці липня, ми досі не отримали, тому що, ну, є коливання, щоб надати таку потужну зброю. Ну і так само потрібні ракети дальністю 300 кілометрів. У нас є вже ці установки «Хаймарс», є переконання, що оперування такими ракетами буде досить швидко опановане нашими артилерійськими підрозділами, які оперують «Хаймарсами». І, в принципі, якщо б це було зроблено, то ми могли б розраховувати на знищення ланцюжків логістичних і відведення російської логістики ще більш на більшу відстань. Крім того, тут є й пряма така пряма залежність від того, що ми позбулися б частини ракетного терору. Тому що ми знаємо, що останнім часом з відстані 150 приблизно кілометрів постійно відбувається розстріл українських міст, житлових масивів, мирного населення з використанням зенітно-ракетних систем С-300. І українська розвідка б забезпечила, щоб ми знали, де знаходяться ці системи, звідки вони роблять пуски, і, безумовно, їх би знищували в місцях їх розташування. І таким чином зробили б більш безпечне життя для мирного населення, яке потерпає від цього терору російського, геноциду проти українського народу. Ну, от приблизно так все це бачиться. І поки що 23-й рік виглядає як перспективи 23-го року, як дуже важкі. І ознак того, що могла б відбутися перемога України у 23-му році, ну, поки що, на жаль, немає таких ознак. Можливо, вони з'являться пізніше. Ну, але зараз головне питання – це виграти змагання у підготовці до великого наступу. Тобто, яка
сторона буде більш готова та і ну матиме перспективи нанесення ураження і фактично створення умов для перемоги. В усьому цьому є, звісно, позитивний дуже момент, пов'язаний з тим, що для путінського режиму, скоріш за усе, це і є останній бій. Скоріш за усе, це і є остання така спроба щось зробити. Тому що вже Путін почав втрачати стрімко свою, так би мовити, авторитет свій і імідж свій всередині держави. А далі, в разі нанесення ураження, наприклад, по Криму, і якщо українська армія буде вже вести боротьбу за звільнення Криму від російських окупантів, то я думаю, що дуже погані перспективи можуть бути у режиму Путіна, власне кажучи. У який спосіб там можуть відбутися зміни, ну, це поки що казати важко, ну, але, звісно, він ще тримає владу повністю, і влада ця достатньо потужна і тверда через наявність репресивної машини міцної і через наявність пропагандистської машини. Але все ж таки перспективи режиму Путіна, вони от протягом, я б сказав би, останніх місяців 22-го року і січня цього року, вони суттєво зменшилися, перспективи. І ми маємо, хоча ми маємо велику небезпеку попереду, однак ми і маємо більш кращі перспективи, ну, ніж, наприклад, це було в минулому році, коли ну, загроза вважалася такою неподоланою, такою, що яку не можна подолати і якось з цим бути. Отже, от приблизно такий розклад. Отже, да. Гарним сигналом є підготовка українських танкістів. І з того, що я бачив і читав тактико-технічні характеристики танків країн наших партнерів, Challenger 2, який Британія вже погодила передати Україні, є таким, ну, скажімо, найважчим танком серед усіх в країнах НАТО. І, до речі, Challenger 2 вважається бойовою машиною, яка ніколи, жодного разу не була знищена в бою. Та був факт знищення Challenger 2 під час бурі в пустелі, але в результаті так званого дружнього вогню. Я не знаю, чи були... Чи були факти знищення «Леопард-2», але от «Челленджер-2» визначається надзвичайною живучістю в бою. І справді це дуже гарний знак, що українські танкісти його незабаром отримують. А скажіть, будь ласка, пане Валентине, отак щиро кажучи, ми з вами спостерігаємо за процесом переозброєння європейських армій. Що я маю на увазі? Відбуваються такі хвилі переозброєння, до прикладу. Чехія передає Україні танки Т-72, і тут треба зазначити, що ми вдячні всім нашим партнерам за допомогу. Просто, щоб от навіть цього питання не було, не існувало. Україна отримує ці танки, навзамін Чехія отримує німецькі леопарди. Те ж саме заявив нещодавно Кіпр, що він готовий Україні передати, по суті, ще радянські танки Т-80, а якщо він отримає танки «Леопард-2». Ми з вами чули цю дискусію про те, що Польща, передаючи Україні МіГ-29, ще радянські МіГ-29, так, модернізовані під стандарти НАТО, безсумнівно, які дуже потрібні Україні, безсумнівно, отримують сучасніші винищувачі, американські, чи то, ну, F-16 є на озброєнні у Польщі, можливо, це буде F-22, можливо, навіть F-35, але таким чином в результаті цієї війни переозброюються європейські армії. Щодо танків, Збройні сили України продовжують бити ворога на ще радянськими моделями, типу, ну, основний наш танк – це Т-64 і інші модифікації. Скажіть, будь ласка, ось таке переозброєння європейських армій в зв'язку з війною на континенті, в зв'язку із вторгненням Росії в Україну, ми маємо надію, що ось це переозброєння такою хвилею врешті дійде і до України, коли потім новітніші типи озброєнь будуть опинятися не лише на озброєнні європейських армій, які не ведуть війну на своїх територіях, а, до прикладу, вони далі передаватимуть ті ж самі леопарди в Україну. Можливий такий сценарій? Ну, такого будемо говорити поступового руху новітньої техніки на Схід.
Ну, насправді воно ж так і відбувається. І, скажімо, ми вже ж отримуємо і новітні системи. Наприклад, ми отримуємо новітні системи протиповітряної оборони. Передусім, італійські та французькі, або називаємо їх французько-італійські, да, СЕМПТІ, це новітні системи, які тільки з 10-го, з 12-го року почали постачатися в французьку і в італійську армію. У нас зараз буде цей перші ці комплекси, будуть від Італії, від Франції. Німецький комплекс АРІСТІ, так само новітня система ППО ПРО. Ну, я вже не кажу про Петріот, да, це взагалі ж прорив, і це дуже серйозна річ. Далі, зверніть увагу, що під час Рамштайну у нас Нідерланди висловилися за те, щоб розглянути можливість передачі Україні F-16 літаків. Да? Це так само дуже серйозні речі. Потім дивіться, ми отримуємо нові ЦАУ, наприклад, Швеція нам надає новітні самохідно-артилерійські установки Archer, абсолютно нові. Потім дивіться, у контракті з Польщею ми отримуємо величезну кількість, там аж на 640 мільйонів доларів контракт, величезну кількість новітніх самохідно-артилерійських установок КРАБ. Да? Вони мають потужну систему управління вогнем і вважаються дуже серйозними речами. Отже, поступово це відбувається. Але що я тут хотів би додати? Нам вкрай потрібно, щоб ми розвивали свої. От дивіться, ми зараз просимо ракети на дальністю 300 кілометрів. А наші КБ здатні зробити дальністю 500 кілометрів ту ж саму крилату ракету «Нептун», але вже не як береговий ракетний комплекс для військово-морських сил, а для сухопутних військ, як ракету «Земля-Земля». Дальність може бути, ну, щонайменше 280 кілометрів, а так може бути 500 кілометрів. Потужна зброя? Потужна. Ми можемо робити дрони, які, в принципі, кращі, ніж «Байрактар». І разом, до речі, з Туреччиною ми могли б вийти на рівень військово-технічного співробітництва такого рівня, коли б ми б ті ж самі акінчі дрони, які мають крилаті ракети, отримували, або навіть «Кизил Елма», безпілотний літак, який оснащується українським двигуном, і, в принципі, ми могли б дуже сильно посилити свої повітряні сили за рахунок такої зброї. Тому так, я кажу так, але дуже важливо, щоб існували такі програми, як ракетна програма, як дронова програма, щоб дрони у нас вироблялися від маленьких, які зараз виробляються, але кустарним шляхом, такі ерзац-кілери, якими наші вояки знищують в окопах ворога на відстані там 1,5-3 кілометра, до величезних дронів, які б могли літати на 700, 800 і 1000 кілометрів. І такі розробки у нас є, і треба це робити, і робити це треба, ну, дуже швидко, але, на жаль, чим я особисто не задоволений? Я не задоволений тим, як працює оборонна промисловість. І те, що президент відхилив ідею створення військово-промислової комісії, де він би був фактично керівником військово-промислової комісії, і з його ім'ям, і з його діями пов'язували, власне кажучи, переозброєння, власне, українське переозброєння, да? Українські ракети, українські дрони, українські бойові роботи, українські, врешті-решт, артилерійські системи. Чому ні? У нас є дуже велике напрацювання. Скажімо, Вільха-М виявилася, і війна це довела, що вона краща, ніж, наприклад, російська Торнадо-С, який вони хизуються і кажуть, що там на 120 кілометрів Торнадо цей може здійснювати пуски. А от Вільха-М на 110 б'є дуже точно, і це підтверджено. І навіть коли це побачили представники там іноземних країн, та ж Саудівська Аравія та Арабські Емірати, то одразу пішли замовлення, зокрема з Арабських Еміратів. Це було до великого вторгнення. Тепер, звісно, нам
потрібно себе в першу чергу забезпечити. Тому я хочу зробити акцент, що так, ми маємо отримувати і ми будемо отримувати іноземну зброю, але нам у нас немає шансу до величезного протистояння і виграти це протистояння, якщо ми не будемо свою зброю виробляти і використовувати свої технології. У нас достатньо таких речей, які б ми могли зробити, і в тому числі, можливо, за рахунок військово-технічного співробітництва. От у нас з Польщею потужні проекти є. Ми могли б вийти, наприклад, на ситуацію, коли, ну, це, звісно, після завершення гарячої фази війни, коли б ми могли б, скажімо, разом виробляти якісь... ті шкраби разом виробляти, або, наприклад, брати участь у виробництві хаймарсів, як Південна Корея зробила. Сполучені Штати розмістили там контингент, і там в тому числі хаймарси. І коли корейці розібралися з хаймарсом, то вони зробили свій аналог, так само двохкаліберну таку артилерійську систему, яка у них... ну, майже на таку ж відстань може бути, як «Хаймарс». Ну, трішки менше там і трішки менший калібр. Ну, але своя все ж таки. Використали технології ці. Тому це виклик для нас і виклик підтягнути свою оборонну промисловість. Це дуже важливо. І, до речі, ще й тому, що 22-й рік показав, що Росія обвалилася на світовому ринку озброєнь. Вона майже не змогла виконати свої зобов'язання. Деяким країнам, таким як М'янма, вона компенсувала дещо там, ну, трішечки постачала там трішечки кільком країнам, зокрема там літаки, але в цілому обвалилася. Від неї відвернулися такі партнери, як Індія, Філіппіни, Індонезія. Обрали західну зброю. І тому, власне кажучи, у нас є потім абсолютно реальний, нормальний такий шанс витіснити Росію. Я гадаю, що Росія вже навіть не в п'ятірці зараз з постачальників зброї. А в майбутньому у такий спосіб, коли б Україна постачала б зброю і підприємства працювали на такі країни, де які були традиційними партнерами Росії, це був би фактор стримування Росії у протистоянні. Тому що зараз головне питання – це створити умови, коли Росія не зможе контрабандно завозити комплектуючі, особливо чіпи для різної техніки. А вона в залежності ракети, всі калібр, і для Торнадо-С, згаданої мною РСЗВ, для безпілотників, все це вона в великій залежності від комплектуючих іноземного виробництва, зокрема західного виробництва. Тому якщо влаштувати такий потужний експортний контроль, то можна було б за рахунок, власне кажучи, створення дефіциту технологій, ну, фактично стримувати Росію і російські агресивні плани, а вони, звісно, будуть реваншистські плани навіть після того, як завершиться гаряча фаза війни. Тому що, ну, така вона Росія, така Росія, і так стоїть ситуація, що ми маємо лише виключно завдяки нарощування оборонного потенціалу стримувати її у майбутньому. От так виглядає. Ви, я вважаю, підняли надзвичайно важливу тему. Вільха М, Нептун, Стугна. А ще ж, пане Валентине, на нашій з вами пам'яті Україна експортувала і танки, і бронетехніку. Танки йшли в Пакистан, зокрема. І, до речі, цей контракт вимірювався сотнями одиниць. На вашу думку, ну, я от розумію, що в тому місці, де Україна виробляє танки, зараз це можливо, тобто, точніше сказати, неможливо це робити, швидше за все. Але час з 2014 року для активізації оборонної промисловості у нас був. Якщо ви можете коротко зазначити, що заважає, у нас 30 секунд зараз в ефірі, що заважає українському ВПК розвиватись? Значить, треба швидко модернізувати промисловість, Укроборонпром ліквідувати як структуру, яка
недоречна, і зробити можливості, пришвидшити можливості створення державно-приватних структур в ОПК, і, звісно, багато чого надати можливості приватному ОПК. Тоді ми зможемо все це зробити і забезпечити роботу оборонної промисловості. В зборці перейти на модульний принцип, частково збирати за кордоном, частково нові обрати місця для того, щоб можна було приховано це робити. І, в принципі, я думаю, що навіть за умови цієї величезної війни, навіть за цих умов вже можна приступати до модульних зборок, зокрема ракет, дронів, це 100%. Ну, танків тут, звісно, набагато важче, але у майбутньому так само і це можливо. Я думаю, що це наша наступна масштабна тема для обговорення з вами в ефірі, якщо ви не заперечуєте. Валентин Бадрак з нами був на зв'язку, військовий експерт, письменник. Дякую, пане Валентине. Дякую вам. Дякую. А слухаємо новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.